Продовжуємо інформаційну добу дня в студії Еріка Авдєєва. День краси в гематологічному відділенні благодійний фонд «Фарби життя». Разом з волонтерами організували салон краси для матерів, діти яких проходять лікування в онковідділенні. Поки жінки знайомляться з майстринями і переліком їх послуг, Кошелі Ібрагімов наважується стати першим клієнтом. Просить зробити йому стильну зачіску. Результатом хлопець задоволений. Сьогодні в нашій лікарні мені зробили красиву, гарну зачіску. Мені дуже подобається. Спасибі всім. П'ятий рік, розказує організаторка заходу Ганна Боцман, благодійний фонд «Фарби життя» разом з майстрами-волонтерами в дитячому гематологічному відділенні проводить свято краси. Одну із гостьових кімнат перетворюють на салон, де можна зробити манікюр, косметологічні процедури, підстригтися і зробити зачистку. Цього разу одночасно працює 8 майстрів, додає Ганна Боцман. Ми знаємо, як можна підняти настрій жінкам, нам, дівчатам. І як? Це краса, да? Це відволіктися від того страшного, болючого, відволіктися тоді, коли дитина плаче, відволіктися від того, що немає ліків, треба шукати, і відволіктися від тих ночей, коли мама біля інфузомату сидить, і це дійсно там троє-четверо суток мати не спить зовсім. Тому ми запрошуємо майстрів краси завітати до відділення і зробити мамам такий приємний сюрприз, зробити мамам красу. Безболісна, приємна процедура. Людина розслабляється і отримує задоволення. Косметолог Вікторія Дівіль Наталії Дрозд робить ультразвукову чистку обличчя і пілінг. Дівчина говорить, що раніше постійно ходила до косметолога, але зараз через хворобу дитини на це немає часу. Супер, дуже класно і приємно. Другий місяць у лікарні разом з донькою Таміла Єнікова. Сьогодні вона обрала спа-процедури для рук. Добре, мені подобається. Я вже давно не була у салоні, бо зараз постійно я у лікарні з дитиною. Я зробила собі макіяж, дуже задоволена цьому. Дівчинкам спасибо. Красиво, дуже красиво. Поки дорослі наводять красу, в ігровій кімнаті для дітей організатори підготували майстер-класи, ігри і подарунки. Я з дітьми граю, роблю з пластилина іграшки, робимо корони. Ще один сюрприз для дітей – шоу мильних бульбашок. Ольга Ляшенка, Володимир Чепинов. Новини на Суспільному. Херсон. Другого березня о 14-й годині у Херсонській обласній науковій бібліотеці імені Олеся Гончара відбудеться музично-поетичний вернісаж «Дві жінки, дві легенди». Там працюватимуть кореспонденти Суспільного. Про захід телефоном розповіла провідна бібліотекарка відділу мистецтв Херсонської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Олеся Гончара Ольга Руптанова. Захід присвячений двом відомим українкам – Марусі Чурай та Ліні Костенко. Ну, усі, хто завітають до Гончарівки цього дня, почують гарну українську класичну музику, фольклорні твори та поезію Ліни Костенко та Марусі Чурай. У кризовому медіа-центрі Херсона говорили про підсумки роботи за рік комісії з реабілітації жертв репресій комуністичного тоталітарного режиму. Зокрема, про стан дотримання їх прав, про труднощі, з якими стикалася комісія в роботі, розказав Дементій Білий, голова комісії. Зараз про це коротко. Наша комісія була створена лише майже через рік після того, як почала працювати нова процедура реабілітації жертв комуністичного режиму. За цей рік ми розглянули, ну, можливо, не дуже багато заяв, це було всього 32 заяви, але це були всі заяви. Кожна потребувала пошуку, архівного пошуку, вивчення великої нормативно-правової бази. І в багатьох випадках ми стикалися з бюрократичними
припонами, бо люди, які мали всі право на отримання посвідчення реабілітованого, а ці посвідчення видаються зараз органам місцевого самоврядування, вони їх не могли отримувати. І ми, крім того, що ми вирішували питання, збирали архівні докази, ми ще й постійно воювали з нашими чиновниками, щоб люди зменшити цей тягар. Сьогодні у дитячих садках України проведуть друге всеукраїнське заняття доброти на тему «Гуманне та відповідальне ставлення до тварин». Організатори акції – благодійний фонд «Щаслива лапа» та Міністерство освіти і науки України. За умовами заняття доброти потрібно провести у 3 і більше групах одного дошкільного навчального закладу. Організатори просять не приносити на урок тварин, для яких це може стати стресом. Наша знімальна група працюватиме в одному із садочків Херсона, які зареєструвались до участі у цій акції. Репортаж у вечірніх випусках новин. Сьогодні, 2 березня, о 10-й годині у Херсоні стартує 4-й відкритий Кубок Федерації футболу Автономної Республіки Крим. Про це телефоном-кореспондентам Суспільного розповів виконавчий директор Херсонської обласної асоціації футболу Олексій Кручер. Вчетверте в місті Херсоні на знову збудованому стадіоні зі штучним покруттям загальноосвітньої школи 47 міста Херсона пройде турнір з футболу на призи Асоціації футболу Автономної Республіки Крим. В турнірі прийме участь футбольний клуб «Таврія Сімферополь», футбольний клуб «Енергія Нова Каховка», футбольний клуб «Таврія Новотроїцьке» та минулорічний переможець цього турніру – футбольний клуб «Кристал Херсон». 3 професійні команди та 1 найкраща аматорська команда Херсонщини «Таврія Новотроїцьке» сперечатимуться 2, 4 та 6 березня. Перший матч буде проходити о 10 годині, другий – о 12:30. Поки це всі новини, продовжуйте свій ранок разом з моїми колегами. Я ж з вами зустрінусь вже о 13:30. Хай щастить!